вони як їхали в Осану, то вони кончені їхали. Хто на танках, хто на БТРах. І просто то з автоматом, прямо по... Ви якщо їхали отам у центрі, і отут по якій дорозі як їхали, отут ще, слава Богу, тут у нас вони приїжджали. Їх перший день, 24 чи 25, їх сюди заїхало перший танк. Тоді чоловік 8 їх йшло по дорозі, мене Толя затягнув до себе у двір. І 7 БТР. В хаті були 3 рази, переходили сюди, відкрий, стоїть як фашист, оце, відкрий шкаф, я тобі сказав. Оружие де? Яке оружие? Якого в мене немає оружия, яке в беседки ти заходиш. Що там за оружие в тебе? Кусало лежить на столі. Думаю, це все кому є оружие. Ти зараз смішно, а тоді після того страшно трохи. Ай, ну я просто не хочу. Пробували вирвати, я так розумію.